прибуттю до розташування військовослужбовці резерву реєструються та переходять до пункту прийому особового складу. Отримують матеріальне забезпечення. На даний час військовослужбовець, що прибув на проходження зборів, отримує кашкет літній польовий, кепі бойове, отримує костюм літній польовий, дві фуфайки з коротким рукавом, ну тобі ж футболки, двоє трусів, шкарпетки дві пари, черевики з високим берцем літні, два рушники, 100 грам мила, рємінь брючний, а також мішок для особистих речей. Аби правильно підібрати розмір протигаза для учасників зборів, знімають мірки голови. Ухо? Ухар. Это тоже батальон охраны. 64. Серед резервістів – старший матрос Валерій Яковенко. У 2014 році пішов добровольцем до війська. Потім розподілили саме до 406-ї бригади, де відслужив 3 роки та звільнився. Тепер, після проходження зборів, планує залишитись служити у бригаді на контракті. У нас, виходить, з Дніпровського району, я один із нашої частини, що служив в Дніпровському районі, один я. І запрос в моїй частині подали, що воєнкомат, щоб я прийшов, ну, щоб вернувся назад сюди. Ну, от я сьогодні приїхав на місяць на службу сюди, і в кінці місяця я підписую контракт опять на 3 роки. 1,5 роки я служив срочкою, потім пішов на співстрочника, це ще дуже давно це було. Мені вже 36 років, і можна сказати, всі роки служив в армії. Навчання у 406-й бригаді відбувається вперше. Вона ще формується. Проходити їх прибув оперативний резерв номер 1. Ті військовослужбовці запасу, які в разі необхідності будуть мобілізовані першими. Це країні потрібно. Особовий склад згадає, щось навчиться. На даний момент приходить особовий склад мотивований. Процент відсотків 20 уже бажає підписати контракт. Відсотків 30 вагається, подивиться, подумає і вирішить. Понад 400 військовослужбовців запасу місяць проходитимуть навчання за військовими спеціальностями в різних навчальних центрах України, куди вирушать завтра і за 2 тижні повернуться до Миколаєва. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.